Він пройшов усі моря світу, а притулок знайшов в Уельсі. Як живе український моряк на пенсії в Британії? Запрошую вас у гості до пана Миколи. Чашка куплена на Пересипському ринку в Одесі. Моряк був надавно со мною. Частинка батьківщини і твого життя, яке ти мав раніше. Вернутися до України і буде можливість залишитися. Без батьківщини дуже тяжко. Дуже тяжко. Я тут забезпечений усім. Тяжкий вибір. Тяжко. Просто людина похилого віку. Що тут було на кухні? Нічого не було. Навіть посуду привезли. Просто не віриться. На які гроші ти живеш? 3 хвилинах від коліного будинку, соціального житла. Щоб не було віп-районів з височезними парканами. Держава – це ми. Я йду в гості до пана Миколи. Йому 69 років. Він українець, колишній моряк. У 2022 році він приїхав до Британії по програмі Homes for Ukraine. І знаєте що? Британська держава поставилася до нього як до свого власного пенсіонера. Побачите самі. Коля, привіт! Привіт! Дякую, що прийшов. Як справи? В справах добре, ти навіть не запізнилася. А дивись, який чудовий день. І ми сьогодні зустрічаємося Да. з тобою. Плюс 20. Дякую, що запросив до себе додому. Я, знаєш, думаю, що те, що ми з тобою знімемо, буде цікаво дуже багатьом. А я представлюся, мене звуть Діана, і я живу в Британії, в Уельсі, в Картіфі з 2022 року. Створила і розвиваю свій канал на Ютубі. Тож запрошую всіх підписатися, і я сподіваюся, що вам буде цікаво. От сьогоднішній матеріал про людяне ставлення держави до своїх громадян і не тільки, до всіх людей, які проживають на цій землі. Оля, а ти приїхав, тобі скільки років було, коли ти приїхав? 64, так, 65 будемо казати. Тобто ти 1 рік як приїхав, то ти отримував бенефіти як не пенсіонер, а як всі, хто не має роботи, отримують Universal Credit, так? Ти відкрито говорив, що ти отримуєш вже 60 років Конечно, пенсію. І що? Ну що, сразу висчитували ці 50 фунтів з пенсії. Тобто потім- вони почули, що в потім- тебе пенсія 50, А потім махнули рукою, перестали. 50 фунтів. Да. Певно, сльози пішли з їхніх очей. О, а от і наш автобус. Ось магазин Tesco. Ці ціни я розповідала у своєму відео. А ви можете побачити все на моєму каналі. Ми щойно проїхали Коліну парикмахерську. А зараз я спитаю у Миколи. А скільки коштує, Микола, тобі зачіска? Від насадку 12 мм, 15 фунтів, а модельна 20 гривень. Не дешево. А як часто ти стрижешся? Раз в місяць? А? Раз в 3 місяці. За які гроші ти живеш? Живу за гроші пенсіон кредиту. Я отримую кожну неділю 216. 9 квітня збільшено, буде 227. Це добре, що Британія в цьому плані дуже гарна країна. Вона дбає про людей. Ми зайшли тут всередину райончику, просто де люди живуть. Ми вже наближаємося до Коліного будинку. І подивіться, соціальне житло стоїть поруч з приватним, бо тут немає кварталів для бідних, кварталів для багатих. Просто так прийнято. О, дивись, яка арка. Зараз вийдемо до водички. В 3 хвилинах від коліного будинку, соціального житла. В нього таке чудове місце. Як в якомусь парку все доглянуте, таке підстрижене. Так. В гарному районі ти живеш. А, Коля, так що це твій будинок? Це мій будинок. Ага, височенький. Ну і що тут? О, дивися, ти бачиш, що це?
Це поштова Так. скринька. Ну, скринька. А скажи, будь ласка, вона працює чи це залишилося від Так, ні, вікторіанських вона часів? працює і тут виймають листи. А, Так що просто це Royal Mail. Нас збираються переселяти. чого? За погану поведінку? Так, за хорошу. Тому що цей будинок піде на слом. О, а ти ще не знаєш куди? І що буде з вами цими усіма ж? Всі туди переїдуть. Куди туди? Туди. Де це ти показуєш? В новобудову. в оцей новий будинок. Так. О, бачу. Будується. Красень, певно, буде. Слухай, і вам вже сказали, що цей будинок буде ваш, так як би мовити, да? Ну так. Нове житло. Зараз наведу на нього ближче його. А коли кажуть, це буде? У 27-му році. А, так ще недовго, півроку. Це дуже добре, це близько. Це близько, це майже нічого не треба змінювати, всі звичні місця поруч. І не треба пристосовуватися до нового місця. Це дуже добре. Так, ну що, ти нас запрошуєш? Запрошую. То пішли? Пішли. Ходимо. Хочу дізнатися, як виглядає соціальне житло всередині. Але бачу, що ліфти нові. Ти кажеш, що будинок не такий вже новий, але бачу, що ліфт досить новий. На тільки дві не працював. Але ж у вас є поруч інший. Ну так. Да. Тобто завжди якісь такі. на сьомий поверх їхати, а потім... Ага, є нюанси. У нас немає камери. О, чудово, і ми її знімемо. А давай ще знімемося разом з тобою, як ми стоїмо тут. Ну, отак ми стоїмо. Пожежна система робить. Ага, нова, пожежна. І дивися, незважаючи на те, що цей будинок скоро буде зруйновано, вони зробили нову пожежну систему, витратили на це кошти. Гарні в тебе двері і підлога, до речі, дивися, яка тут файна. Квартира, гарно. Охайно такі двері. А я першим ділом хочу вийти на балкон. Бачу, що вже дуже гарно. О, вже видно воду. Це ж так гарно, дивися. Я бачу Principality Stadium. Стадіон, отам той стадіон, біля якого я живу. І річка Таф, яка якраз іде і впадає в море. А море ось недалечко. Ми можемо подивитися трошки, тут є будинки, де люди живуть. І одразу в очі кидається пальма, велика пальма. Ну, це, може, один з найулюбленіших дерев у місцевих жителів і взагалі на півдні Британії. Зайшла в тебе дуже світла кімната така. Скільки кімнат в тебе квартира? По нашим поняттям, дві кімнати. Так, бо у Британії немає однокімнатних квартир. Тут кажуть one bedroom, одна спальня. І навіть якщо ти живеш сам, у тебе все одно ніби дві кімнати. Окрема для спання і окрема для життя. Ходжу на кухню. Коли заїхав сюди, що тут було на кухні? На кухні нічого не було. Скажи, будь ласка, я знаю, що це у консулі є така фундація благодійна, яка допомагає. Тобто тобі привезли... Плиту, стиралку і холодильник. О, це все ти отримав безкоштовно. Фрезер, так. Нові. Нові. Це нова. І ще холодильник, давай подивимося. Кухонну посуду теж. Та ти що? Ага, і холодильник. А чому? Ага, чудовий. Холодильник і там... Морозилка. Угу. Кажеш, навіть посуду привезли. Так. Була чашка. Тобто, власне, вони все. А оці тумбочки? Ні, це було стояло. А це стояло, але воно в гарному кондиції, гарній. Фражет уже, ну, остальне сам. Що ще? Ну, вилки, ложки. Ага, посуд, наприклад, там пательня. Ні, це сам. Це вже ти сам. Ні, і ці кастрюлі. А, і ці кастрюлі, Дві кастрюльки Ага. були хороші. Тут що? Не треба нічого. А, в тебе ще тут є. О, Не треба нічого. так в тебе тут багато. Ну тобі Буряковий сок робиш чи ні? я ні, а в тебе є? О, то робиться. А що ти з ним робиш? Ще не готовий. П'ю. Що ж? П'єш? Да, то квас. Це корисний. Буряковий квас.
Вінець. Будемо пити чай. Дякую. Чи... Пловник. О, це справа. Молодець. На ринку є там магазинчик такий. Ага, І вони продають. молодець. А потім заливаєш окропом Так. і настоїш. Я хочу зайти у ванну. Ага. Так. Угу. Ясно. А, 2 крани. Хо-хо-хо, класика британського буття. О, Коля, бачиш, нас видно там. Тебе коврів немає. А що ти не підтримуєш англійські, британські традиції? Та не люблю я їх. І навіть в ванні має бути щось На них сковзають. ковдрочка. У мене є. По проекту вона, мабуть, була якась кладовка, ну я зробив з нього. Ага. Так як в мене набагато Досить глибока вона і висока. і висока, там і постільна лежить, і там Так. багато чого. Ясно. Ага. Речі. Ясно. Все, що треба, тут влізає, так? Я зрозуміла. Що мені тут треба? Я тут мене. Ясно. Ну дякую за такі подробиці. Дякую. Чашка куплена на Пересипському ринку в Одесі. О, ти її взяв з собою. І вона скрізь со мною і в морях була. Це зворушливо. Дуже зворушливо. Вона давно со мною. Частинка від батьківщини і того життя, яке ти мав раніше. Розкажи трошки про себе. Чим ти займався у тому житті, яке було в тебе до переїзду в Британії? Я моряк, ти дуже довго плавав. В багатьох морях плавав. В 4 океанах. Я працював до 97-го року в державній компанії, та якось був хоч трошки захищений, а потім судноплавства не стало, Чорноморського, морського пароплавства не стало. На жаль. І я працював закордонних судовласників. Це не воєнне, це було Ні, в мене- риболовецьке, Ні, вантажне. в мене було судно-рятівник. А скажи, будь ласка, а кого ви рятували? Хто давав сигнал СОС? Це були які? Будь-які кораблі будь-якої країни? По морському праву. Все життя, власне, ти майже не жив на землі, а був весь час у воді, так, на морі. До речі, в тебе ти ходиш, коли ти ходиш, це видно, що ти моряк? Мабуть, уже не Вже не видно. видно, а раніше було, так? Бо вони ходять якось особливо, як то кажуть. В розкачку. Воно ж Так, я от не можу згадати українське слово в розвалочку. Ну, тобто така особлива специфіка ходи. Скільки, на скількох кораблях ти Ой, Ти підраховував? Багато. що не рахував? не рахував. Ми считали країни, в які я заходив, вийшло 33 країни. І вийшло 8 столиць світу, ну таких як Каїр, Маніла. Я займався монтажом щитового оборудовання для дизель-генераторів, які ми ставили в багатьох місцях. Те, чим ти займався після того, як перестав плавати на суднах? Так. Про пенсію в Британії. Справа в тому, що в Британії державна пенсія не така велика, 1000 фунтів. І її може отримати людина, яка пропрацювала тут в 35 років. То ті, хто працювали менше, отримують меншу частину цієї державної пенсії, і тоді їм доплачують таку пенсійну допомогу, як Коля отримує Pension Credit. Нічого близького до кредиту це немає, це просто фінансова допомога. То чим же вона відрізняється від пенсії державної? Вона відрізняється тим, що пенсія державна, вона призначається людині, яка мала стаж, в залежності скільки вона мала.
І ця пенсія виплачується людині незалежно від того, де вона проживає. Вона може залишити Великобританію і поїхати жити в іншу країну, але вона все одно отримує свою пенсію. А от пенсійний кредит, цей пенсійна допомога, вона платиться лише у тому випадку, коли людина живе тут. А також велика кількість британців протягом своєї роботи ще робила пенсійні внески на свій власний рахунок. І тут є така схема, вона добровільна на роботі. Тебе знімають ще, наприклад, 5% зарплати кожного місяця, і роботодавець додає свої 5-8%, це залежно від схеми, яку впровадив роботодавець. Також ще інші є варіанти, коли люди просто самі відкладають на свій пенсійний рахунок, якийсь пенсійний фонд, вкладають гроші, аби ці гроші накопичилися до того віку, коли вони можуть ці гроші починати користуватися. Зазвичай це 55 років, навіть коли людина ще не на пенсії, бо, нагадаю, пенсія у Британії, пенсійний вік настає у 66 років, а незабаром це буде вже 67 років. Також люди вкладають в різні інші форми заощадження, вкладають в якісь інвестиційні програми. Тут багато варіантів. Які в тебе ще є пільги? Що тобі ще пропонує держава безкоштовно? Власне, ти не платиш за це. Кожного року перевіряється електрообладнання, газове обладнання і видаються сертифікати. Ти не платиш за ці перевірки? Ні, я не плачу за це. Диван пропонувала, як я казав, односпальне ліжко, вона мене не встроїла, а диван мені не дуже був. Тобто вузьке маленький. Ти такий величенький хлопчик. Я приїхав сюди з гіпертонією. Так. І все медичне обслуговування, включаючи і пігулки від тиску, всі ліки були безкоштовні. Є. І є безкоштовні. Ти ж знаєш, що медична допомога і ліки тут безкоштовні для всіх. Ти також маєш право на безкоштовне обстеження зору і окуляри. Чи ти скористався цим? Так, Ай, молодець. я цим скористався. Я пішов до цих хлопців, Ага. і кажу, в мене, собственно, зір, я так читаю, там, що написано все. Але як довго за комп'ютером, сидячи за планшетом, я одягаю очки. Окуляри. Для ближніх. Для близьких читаєш. Але я думаю, що перевірка зору тут для всіх безкоштовна, бо я й досі отримую запрошення перевірити зір безкоштовно. Транспорт. Ми сьогодні з тобою їхали, то я ще плачу для людей 60+, прямо з 60 років, у Кардіфі, Уельсі, у всьому королівстві Уельс, весь транспорт муніципальний, тобто міський, безкоштовний. Ага, покажи нам. Транспорт. Ага, ось я покажу ближче. Фотографію, це як прямо ID. Також мається пільги для потягів. 35%, 34% менше коштує квиток. Я, до речі, хочу сказати велику подяку висловити валійському уряду, тому що українці мали неабиякі пільги. І ви знаєте, ми 2 роки, всі українці, незалежно від віку, які приїхали за програмою запрошення від валійського уряду, від британського уряду Home for Ukraine, домівка для України, ми всі десь 2 роки безкоштовно взагалі їздили і потягами, і автобусами. Що ти відчуваєш, живучи в Британії? Які в тебе почуття? Що ти думаєш з цього приводу? Діло в тому, що як я приїхав сюди, я відчув, скоріше всього, з перших кроків я відчув, що я повністю захищений, що
Я маю гроші, маю за що купити одітись, маю на свої примки купити новий телефон, смартфон, апгрейд зробити своєму старенькому ноутбуку, якому вже 15 років. Я можу в тебе спитати таке питання. Ну, я сподіваюся, що ти не зніяковієш від нього. Ми не знаємо, що запропонує британський уряд для українців в кінці терміну наших віз, які зараз ще продовжені до кінця 28-го року. Якщо в тебе і буде така можливість вибирати, повернутися до України, навіть якщо там можуть пропонувати гроші за повернення, і буде можливість залишитися тут. От в тебе якісь є думки з цього приводу? Що я можу сказати? По-перше, без батьківщини дуже тяжко. Дуже тяжко. А по-друге, я тут забезпечений усім. На цю квартиру в мене контракт заключений безсрочний. У мене тут пенсія є. Тяжко. Тяжко. Угу. Тяжкий вибір. Україна мати, але вона чомусь повертається до людей особливо похилого віку, як мачуха. Ніяк не повертається. Я б хотів остатися, будемо так казати. Щоб дожити свій вік і не думати, там, чи мені купити ліки якісь, чи мені заплатити за квартиру, чи мені ще щось там. Я дуже сподіваюся, що настануть такі часи, коли ми будемо пишатися своєю державою за те ставлення, яке вона має до людей, які не є просто трудовим ресурсом, а про яких треба піклуватися. Особливо, коли це люди похилого віку, чи непрацездатні через хвороби, чи вади здоров'я. Будемо сподіватися, що такі часи колись настануть. Я хочу все-таки завершити це на оптимістичній ноті. Українці зрозуміють, що вони не мають бути проти держави, а вони мають всередині держави, бо держава – це ви.